Хмільна, квітуча, ангельськи прекрасна, блискуча, неповторна, закохана, вільна, благословенна, запаморочлива, відверта, вірна. Існує безліч епітетів і красивих слів, якими обдаровують дівчат і жінок. І це буде тільки маленька частина всього, що можна сказати про слабку половину людства. Новий день оголошує конкурс на кращу розповідь про жінку. Це може бути ваша кохана, мама, бабуся, сестра, донька чи просто подруга. Для участі у конкурсі вам необхідно бути підписником спільноти «Новий день» у соціальній мережі ВКонтакті. У коментарях до запису про конкурс додати світлини обраної вами жінки та розповідь про неї. Зробити репост запису і закріпити у вас на сторінці. 4 березня у прямому ефірі програми «Новий день» буде обрано переможця, який отримає приз від партнерів програми.